Доброго ранку, повертаємося до нашої бадьорої студії і от неодноразово казали про те, що зуби потрібно берегти. Так, от їх серйозно потрібно берегти. Сьогодні ми говоримо про здоров'я зубів зі стоматологом професором Ярославом Заблоцьким. Доброго ранку! Доброго ранку! Доброго рада, давайте ранку. почнемо з міфів про те, перш за все, як берегти ж зуби. От радять кальцій вживати, не пити каву з молоком і з цукром. От що з цього правда, а що ні? Давайте все дуже просто. Берегти зуби потрібно просто їх чистити. Все <ріхи> геніально. Просто, просто чистити. Тобто, так. насправді є е, дві хвороби, через які люди втрачають зуби. Три причини дві хвороби. Так. Одна це дірки в зубах. Угу. Каріс. Так, так, от ці дірки в зубах це проблема переважно дитяча. Так. От якщо у вас є дірки, то швидше за все вони з дитинства. Угу. Угу. Якщо хтось скаже, що в нього немає дірок, але є пломби, то перед цими пломбами там були дірки. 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 Тобто, то як... тобто, якщо мама не, чи... не, мама не навчила, так. а не чистила зубів, тобто батьки повинні чистити зуби дітям до 10 років. До 10. Повинні чистити, не дивитися, як діти чистять, угу. а відповідально. Ставитися до того, що саме мама з татом відповідальні за чищення зубів у дітей аж до 10 років, тобто вони їм зуби чистять. А можна я 5 копійок ставлю у мене дитині 6 років? Прекрасно. Прекрасно. Але я їй не чищу зуби. Ми е, повторюємо рухи, які робить мама. Вона сама це робить можливо, чи все таки треба чистити? Те, що вона повторює у 6 років, це вже прекрасно. Так. Але відповідальність за чистоту її зубів не, не стої, її, так? а ваша. Так. ваша. Угу. І е, хай це як не звучить, але от є така країна Швеція, так. теж має синьо-жовтий прапор, як Україна, тільки там всі люди мають здорові зуби. Уявляєте? У нас 98% карієсу, от дірок в зубах, так. ну тобто майже у всіх, угу. а там ні в кого. Там студентів медиків вводять в музеї, щоб показати їм, як виглядають дірки в зубах. Угу. Так. І якщо там ви приведете вашу дитину в садочок, так ще вже ще не в школу, вже в школу, так? Да? Так, скоро, і там будуть в неї брудні зуби, вихователька викличе соціального офіцера, і вас заберуть дитину. Два попередні дитину заберуть через те, що ви суть ж повідомлення в тому, що відповідальність ваша, угу. а те, що дитина чистить зуби, супер, тепер для вас так просто. Я думаю, що я прийшов сьогодні не даремно. для вас. Це точно, так. тому що в шість років з'являється перший постійний зуб. Нево шість років є тільки а, ви його... ще не вийшли, Так ні, вийшли. Тільки ви його не бачите, як і майже кожна мама в Україні. Тому що цей постійний зуб, перший постійний, з'являється ззаду. Пасіла є вже два. Є. Вже два є. А є. Так, І є. ось це є ті зуби, яких немає 80% українців, таких як ви. Mm -hmm. І таких, як я. Ну таких, як я, їх немає вже більше, а таких, як ви, 80% немає. Знаєте, чому немає? Ой. Тому що неправильно той, то не то. То, що ви шукаєте, це не той. Тобто, коли в 6 років з'явився цей зуб, переважно батьки про це ще не знають, тому що перед ним не випадає молочний, угу. і в зв'язку з тим, що молочний не випав, якогось сигналу мама не отримала. І їй здається, що це зуби тимчасові, ті, що називають ще молочними. Є -є. Так ось в першому класі в 6 років з'являється дірка. Угу. Батьки про неї що? Не, не знають. знають, дитина про неї не знає. В 7 класі цей зуб починає боліти. Тоді лікар робить пломбу і каже: Мама, карієс. Угу. Угу. Так. В 8 класі ця пломба випадає, в 9 класі дірка стає більшою. В 10 класі видаляють нерв, а тепер по сучасному в 11 видаляють зуб. Тому дитина після школи уже без зуба. По одній простій причині, що мама невчасно його доглядала. Тому перший візит до стоматолога в 6 місяців, коли дитині, тобто 6 років назад, ви мали перший раз показати дитину стоматологу. А якщо в неї нічого не було, правильно, правильно, тому що стоматолог мав просто навчити вас як за цією доглядати. дитиною доглядати, доки ще ті зуби не з'явилися. Uh -huh. Тому перший рівень уваги: 6 місяців. Приходите до стоматолога і він навчить вас, як доглядати за зубами, тоді, коли ви годуєте грудьми, uh -huh. тоді, коли ви даєте пляшечку ж молоком. Uh -huh. Я не знаю, чи ви знаєте. Ви напевно точно не знаєте, а ви напевно знаєте. Пляшечку не давала, але грудне як не давала не Чесно, не ніяк. Була. А чай, а узвар, а як справжня українська мама Чашечки ой, <світ> ой. Тобто дитині треба давати лише чисту воду, <світ> не чай, не узвар, Ну і цукру, звісно, давати не треба. Дитина поняття не має про те, що таке солодке, і коли українська мама навчить дитину до солодкого, то потім її ніяка вчителька вже відівчити від цього не може. Тому якщо ви в 6 місяців починаєте добре доглядати за зубами, які тільки починають прорізуватися, ви будете мати здорові зуби молочні. В 6 років це є другий рівень уваги, коли з'являється перший постійний зуб. Тому якщо з 6 до 12 зуби прорізуються, то дозрівають вони до 16. Mm -hmm. Mm -hmm. Зуб прорізується і має ще таку слабеньку емаль. Тобто, оця його скорлупка дуже м'ягенька. Mm -hmm. І в кожному зубі ця скорлупка дозріває три роки. Тобто, три роки ви маєте берегти Шликувати, кожний зуб. Так. І тільки через три роки він стає твердим. І ось тоді все, дірок не буде. Це означає, що якщо ви виховуєте вашу дитину. До 16 років зі здоровими зубами. Вона виховує своїх дітей і Ні, піде все правильно. Ні, стоп, стоп, стоп. Стоп, стоп, стоп. Давайте для початку про своїх дітей це ще далеко. Якщо ви виховаєте вашу дитину зі здоровими зубами до 16 років, то дірок у неї вже ніколи не буде. Чистить вона зуби, увага, чи не чистить. Потім, після 16, -ти. дірки це переважно хвороба дітей. Ясно. Угу. Тепер далі. Саме головне, що буде у 16 що ви виховуєте у дитини звичку чистити зуби. І оця звичка чистити зуби дасть їй наступну перевагу. Не мати парадонтиту, бо це є друга проблема. Друга проблема. Отеж тепер вже можна говорити для вас. Я хочу і не батько, але я вам даю <соць> тихо. Я не про 10 років. Я за... проконтролюю Макс, буде тобі стоп, нагадувати. Стоп, стоп, стоп. <соць> я Той. зараз. Дивіться, ми плавно переходимо від дитини. Це підлітка от от до нього. до нього, от до нього, до нього да. Тому що в 36 років пік хвороби, яка так. називається пародонтит. Угу. В народі, можливо, ваша мама, ви чули таку, таку тезу, як пародонтоз. Так. так ось. Розказати, що буде, коли вам буде 80. Поки не треба. Якщо буде ви чесно. будете <рес> чистити зуби так, як чистили наші батьки, так. то ви чи я, чи ви, чи ми всі буде будемо беззубими повністю. Да? По ось ця щелепа. Для повністю беззубих людей, саме тому, що наші дідусі і бабусі, і батьки в тому числі, зубів не чистили. Їх ніхто не вчив. А як правильно чистити зуби 100. тоді? Просто чистити це вже добре. Це просто просто, не важливо просто чистити а. зуби. Якщо ви думаєте, що я тут навчу вас як чистити зуби, ви помиляєтесь. Ні, ніхто вас не навчить стало. чистити зуби. Так страшно стало. Ще раз. Каріс це так. хвороба дітей. Так. Тобто, якщо у вас є дірки uh -huh. або пломби, то це у вас відколи? З дитинства. З дитинства. Це зрозуміло. Uh -huh. Друга хвороба є хворобою дорослих. Оце я ця, що я говорю, парадонтит, uh -huh. яка є уже в молодих людей, і пік її, тобто найвищий рівень захворюваності 36 років. Так. Це близько до вас. Ні. Ну як ні? Ну, ще не близько. Так, це ж пролітає все дуже швидко. А, так? Мені Ладно, 33, так. давайте йому менше. Ну, так що я все буду да, Добре. Нормально. Добре. Пік хвороби 36. Так. 36. І Якщо до цього часу запобігти цій хворобі, то її теж ніколи не буде. Тому подивіться, що карієс, що парадонтит передається від батьків до дітей. Тобто, якщо у вашої мами чи у вашого тата були бактерії, які викликають хворобу парадонтит, або карієс, Може таке бути, що нема такої бактерії, то це передається вам. І якщо це ви отримали від батьків, то це біда. Все, що ми отримуємо погане, по спадку, це що? Біда. Біда. Але є хороша новина. Я ж не прийшов вам розказувати про біду. Що якщо ви будете чистити зуби, так. то в дитинстві у вас не буде чого. Дірок, просто за, за дитинство відповідає хто. Батьки, Мама, татом, а не сама, ви не можете так, так. від шестирічної дитини вимагати цієї відповідальності. Mm -hmm. Від 16-річної можете, але до 16 років це відповідальність все-таки не зовсім дитяча. Так. І паспорт не дають 10 років, правда то, тому, якщо ви будете чистити зуби, то у вас не буде ні карієсу, ні парадонтиту. Ну, в принципі, життя буде класне. Так, е, да, нам буде погано. А, Тому що те, що ви зубів не чистите, так. і те, що українці їх не чистять, стоматологи кожного нового року, я не знаю, чи ви знаєте, до речі, на кожен новий рік стоматологи піднімають келихи за каріс за ваші і ваші дірки. Клас. Причому це об'єднує усіх стоматологів світу. Ну, в принципі, це логічно. Ну, це ж стоматологи, це люди, які мають. І є третя проблема. Тобто, ще раз: третина українців має. Каріїс, так але немає парадонтиту. Бактерії тої немає, яка викликає парадонтит. Ми так. ж і до коронавірусу перейдемо. Да, так, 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 от є бактерії і віруси. Uh -huh. Так, от, дірки в зубах викликають не вірус, це викликають бактерії. Хровачки, такі маленькі, які uh -huh. видно тільки в мікроскоп. Так, от, третина людей має цю бактерію, Так uh -huh. але немає парадонтиту. Uh -huh. Інша третина людей має парадонтит, але немає але, але немає карісу. Mm -hmm. Клас. Але третя третина, тобто 60% людей, має одне і друге. І друге. Як чудово. Угу. Слухайте. Ну, пане Ярослав, все ж таки, не можу не згадати: от є стоматологи, які радять чистити зуби зверху вниз, наче ось так щищати угу. все. На так. вашу думку, це правильно? Дивіться, це правильно, тільки е, кожен по-своєму розуміє, що таке зверху вниз. Ну, ось так. Наприклад, якщо ось це е, зуб. І ось Давайте так, я вам скажу ось. так: дивіться. Уявіть собі, що моя голова це зуб. Можете так. Виявити? Ну, Спробуємо так. так. Ну. От Моя сорочка це як ясна. Так, так. так от діти мають чистити зуби тут, угу. де зуб має от боріздочки. Так. так. Угу. І тому ви маєте проводити дитину кожних 3-6 місяців до лікаря, який має отут мазати фтором. В темборісточках тих, так? Uh -huh. заклеювати герметиками такими пломбуючими матеріалами, поки цей зуб дозріє. Поки він стане яким твердим, отакий як панцир черепахи. Uh -huh. Зрозуміло. Тому дитина чистить зуби тут. Так. Ми з вами. які? Дорослій. Ну, ніби дорослий, да, ніби, ніби дорослий. Я дорослий, а ви ще ні. <свят> так от, вам треба чистити зуби не тут, так. а чистити зуби тут з боку, так. щоб половину зубної щітки охоплювало зуб, так. а половину ясна, ага. половину зуб і половину ясна. І щітку треба ставити боком так, щоб вона вичищала ось тут. <свят> тому що бруд ось тут, під яснами. Саме тому. Угу. Ви маєте чистити зуби вдома два рази в день, так. що найменше зранку та ввечері. Так. Найкраще, найретельніше увечері. Угу. Угу. Але два рази на рік, що найменше, а якщо ви маєте парадонтит, то чотири рази на рік. Приходите до лікаря стоматолога який займається от професійною дідієною. Так. Увага. Професійно. Що це? Це те, що він чистить зуби там, де ви самі не, не можете. Ось Тут під яснами. Угу. І ось найголовніший інструмент. Так. Найголовніший. З дитинства боюсь. Так я ж. Мені страшно стало просто. Оце? Оце. Долай, а? <пробуйте> ж не а! Ну, Це щіточка. Ну, нормально. Ну, правильно, жінки не маєте, бояться, якось бояти, тому що воно дуже схоже на щіточку для туші. Так. Це є міжзубна ага. щітка. Тому mm -hmm. отою щіткою, про яку ви кажете, mm -hmm. чистять зуби. Майже всі або роблять вигляд, Принаймні, знають, що таке зубна щітка. Так. Mm? так. Чи так нею чистять, uh -huh. чи так нею чистять, то не так важливо. І ще краще я таку вам дам пораду: купіть собі щітку електричну, uh -huh. і oh, ця електрична щітка буде чистити зуби замість вас. Класно. Ну вам її треба тільки притулити по черзі. Uh -huh. До одного зуба до кожного по бо вона буде крутитися, uh -huh. а ще є звукові щіточки, які ще будуть створювати такий собі вітер. І тоді цей вітер буде трошечки вичищати. Так, так ось. Вичистити зуби зранку і ввечері самі, uh -huh. увечером обов'язково за допомогою такого йоршика, uh -huh. або між зубної Між зубами. Так. Uh -huh. Тому що між зубами, звичайна щітка, як би в неї а не зайде. А ниточка ця зубна. Ниточка тільки там, де не влазить йоршик. Uh -huh. Але ниточка зубів не вичищає. Uh -huh. Ниточка забирає залишки їжі між зубами. Uh -huh. Ось єдина річ, яка вичищає. Зуби там, де вони стоять один біля одного, де інакше ви вичистити не можете. Так. Тому ви вдома з зубною щіткою, із пастою, йоршиком або між зубною щіточкою, uh -huh. яку, до речі, може вибрати тільки лікар, uh -huh. тому що діаметр цієї штучки uh -huh. різний. різний. Uh -huh. І вона не називається виробом широкого вжитку. Тобто, якщо ви можете зубну пасту купити, де? будь-яку, і, будь будь да? ну, і зазвичай ви купуєте не ту, що треба, але не так важливо. Да? Як а говориться отримав. в сучасній рекламі? Е, недавно бачив таку рекламу: просто зачарований е, доню. Е, мама з доньо розмовляється вже не ви з дитиною, а ваша мама з вами, так, мама, так. в якої ніби парадонтит. Так, чи парадонтит. Так. І каже: доня: Мамо, а що ж мені купити? Що ж мені робити? В мене ясна кровоточить. А ага. мама каже: Доню, купи ось цю пасту. І для мене це виглядає, знаєте, як. Доню, ти пасту купи, ти не мусиш її використовувати. Просто хай буде, хай буде, хай лежить хай на свята. Лежи, і ти будеш здоровий. Тому зуби треба чистити увечері з допомогою цих йоршиків. Але якщо щітку і пасту ви можете купити в магазині самостійно, хоча краще, щоб це робив лікар, то цього самостійно я вам купляти не раджу. Бо це має вибрати лікар. Так от для дітей ця штучка потрібна вам тому, щоб не було дірки дірок. Між зубами. між зубами, не там зверху, да? угу. а де зуб стоїть біля зуба. Тому що коли зуб біля зуба, ви дірок не бачите. Так. А діткам теж можна, можна електричними щітками. Можна, бути. є дуже чудові, гарні електричні. Вони дуже люблять бавитися, тому що вони ними бавляться. Ну просто в мене дитина користується такою так, щіткою. Це взагалі Так, Тому дивіться, значить, маємо зубну щітку або звичайну, або електричну. Так. І та добра, і, і та, та добра. Просто електрична ефективніша, угу. Ефективніші ша. Mm -hmm. Хочеться про пасту. І менше помилок з нею. Менше буде паста рівнобедрена яка. Абсолютно все? одно. Абсолютно. Да. Все, що говорить по телевізору, це все не про. Ви знаєте, що по телевізору Но... говорять все що? Ну, говорить. Говорять. Говорять. Люди хай багато говорять, так. так говорять по телевізору. Тому по великому рахунку, зубна паста mm -hmm. вам не має значення. Вам теж не має значення, а вашій дитині має значення. Тому вашій дитині зубну пасту має вибирати лікар. Залежно від того, де дитина живе, в Україні є регіони, де є замало втору, і є регіони, де є забагато втору. Так тому дитина має отримувати фтор із зубною пастою, якщо ви живете там, де його в Києві його мало. Так, значить, mm. стором. Mm. Значить, втором, але кількість тору буде вибирати лікар. Тому лікар порадить вам ту пасту, яка відповідає віку вашої дитини, і скаже, скільки цієї пасти потрібно використовувати. Так. Вам все одно, яка паста, mm -hmm. тобто немає жодної доказовості. Що ті пасти, про які ми тільки що говорили, яка мама радила доньці, немає фактів, які доводять про те, що ця паста є ефективніша, uh -huh. чи краща, чи іншу. результативніша за будь-яку іншу. Тому ось це має факти, науково доведені факти, uh -huh. що це зуби вичищає і оберігає у дорослих від парадонтиту, uh -huh. тому що так. бактерії живуть між зубами і щіточкою винею, що робити? Вибираєте, ви угу. а у дітей від каріусу. Тому, якщо ви чистите зуби, то у вас не буде ні карісу, ні парадонтиту. І стоматологи будуть бідними. А ще є от такий момент: ми про каріс говоримо: парадонтит, а ще є зубний камінь. Звідки він береться ось це і який причини? Є. Ось це, він ось тут, Дивіться, він от так. Тут, отут цей камінь. І це Пусть. все воно збирається з часом, так ну, якщо от, не чисто ви сьогодні снідали чи ви не встигли? Снідала, снідали так. Ми поснідали, і на зубах залишилися залишки їди. Я почистила зуби. Прекрасно, прекрасно. але вже прекрасно. випала кави. Якщо ви ідеально чистите зуби, то ймовірність чи кількість цього каменю буде дуже дуже невеликою. Просто якби ви їх не чистили, ви їх не можете почистити ось тут. Тому уже 115 років. У таких країнах, як Америка та Канада, є така послуга, яка називається професійна гігієна, uh -huh. що лікар у тих кожних півроку, як мінімум, чистить зуби ось тут під ясними. Тобто він знімає оцей камінь. Так. А цей камінь це є джерело для бактерій. Тобто вони там розмножуються. І коли їх там багато, uh -huh. це так як коронавірус. Uh -huh. Тобто, якщо його багато, то він несе в собі це навантаження. Так. Тому бактерія сама маленька. Uh -huh. Уявіться, ви уявили, що моя голова це зуб, так? Ну, можна, uh -huh. да? і що моя сорочка це як ясна, теж можна. Да? То отут живуть бактерії. Uh -huh. Слово бактерії, вони маленькі. І насправді ми собі не сильно уявляємо, а скільки цих бактерій. Так от бактерії ми не можемо побачити от прям так на столі. Uh -huh. Їх треба дивитися під мікроскопом. Так от, коли є така хвороба, як парадонтит чи uh -huh. парадонтоз, uh -huh. то ось тут. Якщо би уявити собі, що ті всі бактерії ми витягнемо нас на, на якусь поверхню, угу. то ця поверхня рівна людській лодоні. Ось так. Отого от каменю. В тому камені живуть бактерії. Камінь ви ще можете побачити, так, а бактерії так. не можете побачити. Так от їх так багато за площею, як чоловіча лодонь. Ви уявляєте скільки? Угу. Так от тому їх треба чистити, щоб їх так багато не було. Тому не існує способу. Якщо вам тато з мамою uh -huh. передали схильність до бактерій від каріїсу, ви нічого з цим не зробите. Uh -huh. І якщо вам передали схильність до парадонтиту, ви з тими бактеріями нічого не зробите. Вони все одно в вашому організмі Але можна ж бу... полегшити завдяки цій. Але ж якщо ви їх зуби вичистите, uh -huh. а лікар кожних півроку вичистить там, де ви самі що uh -huh. не, не можете, то тих кількість, кількість ну, тих зменшимо. бактерій буде така маленька, що зробної шкоди воно вам не зробить. Uh -huh. І хочеться одразу перейти до теми коронавірусу. нікуди Давай. від неї не подінемося. Чи можна лікувати зуби під час пандемії, тому що. Тому що... От поки ви їх не Ризик лікуєте. Ризик великий поки ви їх не лікуєте, ви розумієте, що чекати нового року, щоб підняти келих за хворих пацієнтів, дуже довго. Так. Тому стоматологи кожен день е, моляться за вас, щоб ви до них не приходили. Угу. Неважливо, з якою неважливо, з якою мотивацією. так наприклад, ви не приходите, тому що холодно на вулиці, ви не приходите, Бо тому немає що, часу, тому що часу немає. Ви не приходите, тому що коронавірус. Ну неважливо, яка причина. Але якщо у вас є стоматологічні проблеми, так то за цей період, поки ви не приходите, Чекається. їхня кількість тільки збільшується, тому що, за що моляться стоматологи? Щоб ви прийшли якомога пізніше. Пізніше? Ну, звісно, Ну, навіщо стоматологам здорові люди? Абсолютно. Ну, навіщо? Абсолютно. Дивіться, На кожному кроці стоматологічна клініка. Навіщо? Якби люди були здорові, клінік би не було. Аптек би не було. Подивіться, всі були б здоровими. Тому стоматологи моляться, щоб ви прийшли до них якомога пізніше, просто вирвати щоб це. ви були набагато більше хворі, тоді вам прийдеться за це платити якомога більше грошей. Тому. Якщо ви добре доглядаєте за зубами Намагаюся. і чистите їх кожного дня, ви робите плюс собі, своїй дитині, і вона буде мало мати проблем пов'язаних із хворобами. Так. Але якщо у вас є парадонтит, mm -hmm. і то ви все. не приходите кожних три місяці, щоб звідти забирати ось ці бактерії, то кількість цих бактерій, що робить? Роз... Розростається так. і приносить вам непоправиму шкоду. Адже від парадонтиту випадають ідеально здорові зуби. Оце, що ви мене не хотіли почути, що буде у 80. У 36-ті uh -huh. запалення ясен не є для вас видимою проблемою. Але це вже є пікція хвороби. Uh -huh. І в 36 переважно ваші ровесники, ваші, мої, цього не бачать. Уже після 60-ті, мені 60. Uh -huh. 60. Ну, тобто я теж був колись таким молодим, як ви, і красивим. А тепер я тільки красивий. Вот. У, дуже 60, харизматичний. у 60 тільки з'являються перші ознаки цього парадонтиту. Тобто хвороба є з людиною. Скільки? Три років Але людина про це не здогадує. Тільки прогресується а хвороба. 60, зуби починають що робити? Шататися. Хитатися. Ой Боже, ніколи такого не було. Боже, таку я все роблю дорога. Нічого, випадають, і тоді ви попадаєте до стоматологів. Або вони вам ті зуби, що роблять. Випадають і вам роблять знімні протези в слянку з водою. Саме тому 80% людей, старших 80 років, не мають жодного зуба. І увага! Якщо б вони чистили зуби, то вони і в 80, і в 90, і в 100 були б зі зубами. Угу. Якщо б мама їм чистила зуби, то вони б не мали дірок. Це я б... Якщо б вони самі чистили віталісті. зуби, то в них не було б парадонтиту. І залишиться в них одне. Угу. На що теж впливає коронавірус? Емоції. Емоції. І сьогодні більшість людей, от туди ви точно попадаєте обоє. Незалежно від того, що велика різниця. Швидше за все, ви трете вночі зубами. Або стискаєте зуби з ними. До речі, я помічала дитина кошмар. декілька разів, помічала вночі від чого? Це? Емоція. Емоція? Емоція. Є дві причини, насправді: прикус або емоція. Ну, просто ка, е, в народі кажуть, що можуть бути глисти. Ну це коли ну, кошмари сняться. от буває. Я Які помічав кошмари, Які кошмари, Серйозно, кошмари? Коли... Це коли дівчата шняться. Хіба Та дівчата ні, це кошмари? У 2008 році, бо... у Британії, оцю проблему стирання, стискання зубів назвали як хвороба бізнесмена. Так. Ну, нібито бізнесмен, коли спить, то тільки половина голови думає за що? За сон відпочиває, а інша половина працює, так. як зарплату заплатити, кредити повернути. І коли людина думає, угу. то вночі ось тут проходить якесь таке собі коротке замикання. Угу. І йде команда на м'язи, і м'язи з величезною силою, силою 300 кілограм, угу. стискають зуби або труть ними ось так. Угу. Тому зуби труть люди від кохання. Люди труть зуби від грошей, ну або від їх відсутності. Тобто, кохання знаєте, як сьогодні є, завтра Тобто, намали, в будь-якому випадку. Люди зуби труть. Тому прикус поганий відбувається через те, а до речі, ви маєте зуби мудрості? Mm. Ви їх там показували? У мене так? один лишився. Так Маю. от зуби мудрості, наприклад, в такій країні, як Австрія, видаляють усім в 16 років. Примусово? Примусово. А наше? примусово. Примусово, тому що в Австрії знають, що люди вже не виростуть з такими великими щелепами, uh -huh. от як колись були давно. Тобто, коли первісно е, общинні люди мали великі щелепи, тому так. вони їли рослинну їжу, uh -huh. м'ясну, і щелепи були якими великими. І ті зуби, мудрості, восьмі зуби іншому працювали. Словами, Несли працювали функціональність, ну, так. щелепи великі, їди багато. А тепер подивіться на вас. Ми великі. теж багато великі. працюємо. Так, тільки не зубами, так. не зубами. Зубами так. ми дивіться, ми зуби тоді люди зубів і не чистили, тому що ті зуби весь час чистилися від того, що люди їли рослинну їжу, тверду їжу, і вона це очищала. Але від каш, вони ж їх не мали тоді. Напевно, не ну, було так. 2000 років тому каш вівсянок, гречанок, яких там, наприклад. Тому mm -hmm. оцей весь бруд залишається на зубах. Mm -hmm. Але бруд брудом це карієс і що? і парадонтин. Mm -hmm. А от восьмі зуби тепер в челепах не поміщаються, uh -huh. тому їх видаляють ще на рівні зачатків. Uh -huh. Ще тоді, коли 16 років буде вашій дитині, треба буде зробити такий панорамний Снімо, знімок що, так? і подивитися, можливо, у неї вже цих зачатків зубів мудрості нема, тому що Бог вже не всім дає 8 зубів. Uh -huh. Але якщо є, то їх треба забрати до того, поки вони проріжуться. Тому що якщо вони проріжуться у вашому віці, а часто такі зуби вилазять на поверхню в 25. В 23. І люди кажуть, ой, у мене ще їх немає. То коли вони вилазять на поверхню, в щелепі вони що? Не поміщаються, так. вони штовхають Тиснуть усі зуби, зуби і зуби стають кривими. Uh -huh. І навіть якщо вам в 15 років поставили брекети, коли не було зубів мудрості, і вирівняли зуби, які, можливо, мали таку потребу, так. то в 23 все повернеться назад або якщо стане Якщо не видалити ці... Так, Тому що ті зуби починають рости. Місця в щелепах мало. І вони змінюють положення всіх зубів. Все, ще раз, дірки в зубах, хвороба. Тобто дитячих. я не даремно їх видалила. так? Правильно, молодець. Парадонтит, це хвороба, вчиться. Парадонтит – це хвороба, яка. А що мені їх видаляти, Якщо вони мене не, не турбують. Прекрасно. Я ж кажу, поки ви їх не видаляєте, я за вас молюся. Я за вас теж. А потім yeah. не будемо молитися. Тому що коли дитя... вони вас не турбують. Так, Не питання в тому зуби мудрості не видаляють, тому що у них є дірки. Mm -hmm. Інші зуби видаляють хворі через дірки. Зуби так. мудрості треба видаляти не через дірки, mm -hmm. а через те, що вони роблять ваш прикус поганим. Mm -hmm. І ваше співставлення зубів, от папки, мамки, ямки, горбики, починають працювати неправильно. І тоді вони зіскакують в одну сторону, і в другу, і ось тут починають боліти або хрустіти соглоби. Mm -hmm. До речі, у вашому віці юному і молодому пам'ятаєте да? в тому, так, так, в якому так, так. я був 30 років тому назад. Тоді люди теж мають хруст. Тут хрустить, коли рот відкривається, але люди не знають, що це таке. Uh -huh. Бо вони не розуміють, це добре, uh -huh. чи це погано. Ніхто ж не може порівняти, в тебе хрустить, ні, а в тебе не хрустить. Тому хруст це є перша ознака неправильного прикусу. неправильного прикусу. Біль, деколи, до речі, у е, і мужчин і у жінок є головні болі. Є. І ці головні болі, як у вас сьогодні, так? Так. Оці головні болі, люди рідко пов'язують з тим, що це неправильний прикус. Так от через неправильний прикус. Через неправильний прикус, через надмірне стискання зубів, зв'язане або з прикусом, або з емоцією, угу. о головні болі є дуже частими. Тому, можливо, вам треба зробити таку капу, як боксери одягають на ніч. Угу. По-перше, ви будете з нею спати, і зуби не будуть стиратися і не будуть терти. А по-друге, не буде головних болей. Це ну, Макс, ідемо до стоматолога, щоб вирішити проблеми згодом. А бачите, з а, бачите? і дивіться, і це коронавірус, тому що він робить страх. А насправді, якщо по-серйозному дуже-дуже так, дуже, дуже серйозно відповідати, то від коронавірусу найбільше налякалися стоматологи. Це це знаєте? Сьогодні ми так нормально по стоматологах пройшлися, якщо чесно. Боже, мені вже ну, шкода, шкода їх. Та. Чому? Найбільше налякалися стоматологи. До речі, Рівень, а, ну що е... все закрили, і люди не зможуть ходити. Ні, них. Ні. Ні. ми ж маємо розказати якусь правду. Правда тут. Правда, правда тут. Правда тут. тут. Так ось дивіться. Е, коли тільки з'явилася ця проблема, до речі, насправді люди думали: Європа, е, Україна, якщо ви пригадуєте перший локдаун, стоматологічні клініки були закритими. Були. Ми почнемо з хороших. А чому були закритими? Тому що було припущення. Що коронавірус дуже небезпечний саме в стоматологічних клініках через скупчення людей. А ось недавно був знову локдаун, але ніде у Європі, і в Україні стоматологічних клінік не закривали. Слава Чому? Трестували... Тому, що, тому що не було фактів, що це так. Але що є фактом? Без... Ви знаєте, вам ПЛР вже робили? Ні. Як ні? І вам не робили? Мені. Ні, слава не вакцину, не вакцина, а не мазок ні, ні. не перевірять. Так от, а знаєте, де шукають коронавірус, щоб здіагностувати, е, є він чи нема? В роті. Ні, ну то логічно, що. Ну, ти як то логічно. Зовій. Ну що, це логічно. Слизової є багато. А, а, не тільки, не, тільки в роті, а беруть ага. в роті, тому що там є концентрація, саме в слині живе коронавірус. Саме в роті. Тому беруть його з горла з носу. і там живе цей коронавірус. Тобто там його багато. Насправді, насправді, коли ви лікуєте зуби у стоматолога, так. то всі зуби лікуються спеціальними борами. Так? Ну, коли так, люди зубів так, не так, тіть, так, у них пам'ятаєте, коли так. люди зубів, що? Не чистять в зубах дірки. дірки. І щоб ті дірки вилікувати, треба взяти стоматологічний Розширити. наконечник. ну Він десь такий, от як, як ручка такий приблизний. Да? Так. І тут в ньому є такий маленький гострий. Бор. Бор. Ж... Бор. Всі його страшно, всі пацієнти його обожнюють. Ви знаєте, включаєш бор машину і всі і просто все. Ну, в рай, рай. Так от, оцим борчиком треба це все висверлити. Так. І цей борчик працює з охолодженням. Тобто з цього інструменту йде вода. Так. Щоб охолоджувати зуб, щоб його не перегріти. Та от коли ця вода потрапляє на зуб, тобто вона попадає в рот, що утворюється? Аерозоль, така хмара. А, так. Тому що а, і тоді. Ось як це називається? Ось. І цей аерозоль така хмара, яка відбувається від з'єднання води -huh. із чим? Із слиною. А в слині що у нас? Бактерії. Бактерії. Бактерії і велика гірусти. концентрація. Yeah? Так. Вони що роблять? Вибухають, от розлітаються, вони літають по всьому кабінету. Так ось стоматологи перелякалися, тому що ті бактерії, ті віруси летять перше на кого? На них. На них. Тому сьогодні ви не побачите стоматолога в звичайному розумінні ковідному. Він має такий щиток перед собою. Він захищається від чого? Від бактерій. Від, від цього аерозолю, угу. тому що це все летіло на нього. Так ось секрет, якщо ми вже про стоматологів говоримо, як вибрати. Хорошого стоматолога. Виріш, як вибрати клініку, щоб не заразитися. Як? Розказати, ні? Ну давайте на завершення декілька да, інкайтів. Так? Точно так. От коли ви заходите в стоматологічний кабінет, ви так. так я розумію, були там. так? Буваю. Заходите в стоматологічний кабінет. Перше, на що ви маєте звернути увагу, щоб на меблях нічого не лежало. Нічого, це власні речі чи інструменти? Нічого, інстру... нічого, ні з інструментів. Так. Навіщо? Тому що перед вами... Ви не завжди про це думаєте. Перед вами там був хто? хтось. хтось. А і цей протирати. хтось міг бути хворим. Угу. А, і тобто у можна... того хтось йому в рот поливали водою. Угу. Була маса бризок. Так? Так. От, все аерозоль. І цей аерозоль куди летів? На інструменти. На інструменти і на меблі. Так ось якщо на столі щось лежить, угу. а ви легко можете побачити, що воно лежить, бо давно лежить. Угу. То Розвертайтеся ідіть. Розвертайтеся і йдіть, тому що якщо там щось лежить, так. то неможливо це все почистити. Угу. Тобто всі інструменти мають бути заховані в шуфляди, угу. і на меблях нічого не повинно бути. Більш того, меблі зазвичай мають бути або металевими, так. або керамічними, щоб їх можна було що? Легко витерти. Легко угу. Стоматологічна установка теж має бути така, що вона має бути помита. До речі, навіть шви. От такі шви, це так. є джерело для чого? Бактерії. Для бактерій. Тому дорога установка немає, швів, бо там немає місця для бактерій. Більше того, дорога стоматологічна бормашина. Сама себе миє від слини та крові попередніх пацієнтів. Сама себе миє. І ось найголовніше цей наконечник не має бути на цій машині. Він вдягається потім. Його мають принести в спеціальному пакеті. Краще, щоб він був стерильним. А для цього добре було би перед візитом до стоматолога попросити його показати вам клініку, як миють просто екскурсію показати. От покажіть мені, що ви з цим всім робите. А скільки у вас таких наконечників? Бо якщо він один, то вибачте, коли ви встигнете коли його. Коли ви встигнете <рес> його помити, тільки що ви приймали іншого. Правда просто? Лякалки. Христово <ріст> Так. На стоматологічній бормашині чого, інструментів немає, наконечників немає, вони стерильні і відкриваються при вас. Бо насправді більшість українців думають, що бахіли є тим, що захищають людей. від усього. Так усого. от, якщо на вході бахіли, угу. то й поверхні не можуть чистими. То все захищено. То ні, нібито все захищено. Це міф. От самий перший міф, що бахіли від чогось захищають. Бахіли це економія на прибиранні угу. Ну, я думаю, що погодиться зі мною, що вот. не ноги треба мити, а що? руки. Ну, руки миють люди, не ноги. Ми можемо провести аналогію з бахілами. Як колись пам'ятаєте, що тодішні часи, коли були жигулі mm -hmm. і на них іконку вішали, бо так. вона захищала від усього. Так, так, <с так. <с Саме так. Тобто, у нас і сьогодні по дорогах їдуть е аварійні е машини. Аварійні машини або е ті, як вони називається з мігалками? Ні, коні. А, коні з дітьми. І коли питають дядька, наприклад, дядько, а чого у вас ззаді немає на тій фірі катафотів. Ага. А він каже: дитину, та в мене є хрестик, наприклад, він ну, мене так, вбереже. Так. Ось десь щось таке. Тому люди думають, що вони не захворіють. Тому я думаю, що на завершення це соціальна дистанція, її ніхто нікуди не забирав. <звук> Лікарств крім вакцин, нема. <звук> Тому... Маска, соціальна дистанція, ну і звісно, треба чистити зуби. Я ну і санітайзери. Що, ну, звісно, руки да, Звісно, санітайзери, наприклад, тобто руки, вони їх краще прив'язати. І бахіли. на бахіли, на бахіли, хіба що можна дивитися і спостерігати. Тому я тільки за те, щоб українці були здоровими. Щоб я, я думаю, що в Україні великі шанси, до речі, хочу вам сказати, що з точки зору стоматології. Ми можемо бути більше е, здоровими, та? якщо ми вчасно розкажемо людям про те, що не проблема в Міністерстві охорони здоров'я, не проблема в вартості стоматологічних послуг, а проблема в людях. Якщо вони будуть чистити зуби зранку та ввечері, то все буде добре. Про, на, просто чистити зуби, то тоді їм не прийдеться витрачати грошей на стоматолога і говорити про те, що ой Боже, як це дорого. Оце класно. Дякуємо вам. Дякую. Дякую вам. Це було дуже інформаційно. Нашим глядачам нагадаю, що в нашій студії Ярослав Заблоцький лікар-стоматолог, професор. Відкриваючи зараз пошукову систему в інтернеті, ви обов'язково вводьте телеканал Правда тут на ютубчику. А коли відкриється, обов'язково підписатися, бо там сьогодні ну, багато цікавого матеріалу. А щоб ви нічого точно не загубили, там є дзвіночок, який вас буде сповіщати, що ось він матеріал цікавий для перегляду. A we'll chapter